Фельд сказав, ти можеш щодня вдягати одне й те саме і тільки міняти аксесуари, і кожен день твій образ буде новий. Ого, які люди приїхали на Ukrainian Fashion Week. На епатажному показі від Lucky Look головних уборів та аксесуарів сьогодні зібрався весь український бомонд. З вами я, ого, яка ведуча Анастасія Котолупова. Ми не могли це пропустити. Сьогодні багато аксесуарів, окуляри. Як це пов'язано з показом? Я взагалі аксесуари люблю дуже сильно з самого дитинства. Тільки в дитинстві в мене було погане відчуття смаку, тому я думаю, що чим більше всього, тим я класніший вигляд маю. Зараз я таки стараюсь краще менше, але круті речі. Тобто щось змінилось з дитинства? Звичайно, змінилось. Відчуття смаку, відчуття міри змінилося, чи почуття міри, правильно. Тобто зараз речі, які я ношу, як правило, вже роблять спеціально під мене. От, питають, який знак зодіаку, чого хочеться в житті більше, чого менше, і камінчики вибирають. Ці браслетики в мене є, це все ручна робота, от, і це робили спеціально під мене. А, тобто, все це якісь має значення, тобто, всі ці камінці, знаки? Так, це вулканічна лава, тут є якісь з Індії каміння, якісь з Китаю. А ви взагалі в курсі по якимсь українським дизайнерам, знаєте когось? Андре Тана знаю, на Жана Гріцфельда вже який раз ішов, тобто мені цікаво, як він показується. Зараз на Тучу от прийшов. Дякую, гарного вам вечора і насолоджуйтесь показом. Як вам показ бренду Lucky Look? Очень интересный показ был, правда, неожиданно, потому что заявлено Ukrainian Fashion Week, как бы весна-лето 2020, а у нас была имитация снега, но, понятное дело, это как бы шоу, головные уборы. Конечно же, я понимаю, что бренду нужно в ближайшее время как бы реализовывать свою продукцию, а они как бы взяли ближнее время, то есть не весну-лето, конечно же. Але шапки были майже на голе тіло. Як вам кольори? Все яскраве, зима вона така біла, холодна, а тут все таке яскраве, прямо в очі кидається. У нас, когда на улицах, чем больше будет яркой одежды, каких-то ярких аксессуаров, тем, наверное, веселее будет жизнь у нас, я думаю, потому что, ну да, мы всегда привыкаем, да, многие говорят себе сами, ну да, чтобы не моралось, там лучше мне носить, там, допустим, что-то коричневенькое, может быть, черненькое, там, серенькое, но с другой стороны, когда вот яркие идут и одежда, и головные уборы, мне кажется, намного веселее вообще вся среда, город и достроение. Потом мне понравились парни, у которых были какие-то яркие сочетания там спортивных каких-то шапок. Это мой характер, мне это нравится. Довго не бачили вас серед світської тусовки. Добрий день, мені дуже приємно. Ну, я, як і всі, літом їздила на відпочинок. Мне очень приглянулись шляпки в этом показе. Я тоже люблю такие классические шляпы разных моделей, поэтому вот я положила на них глаз. Ага, тобто вже якось собі придивилися. Придивилася, саму першу. Це перший показ, який ви дивилися на цьому тижні моди. Да, это первый показ, который я смотрела, пока что. Ну, а є відчуття, що ми рухаємося вперед? Да, безусловно, каждый год есть эти ощущения, что мы продвигаемся вперед, и наши дизайнеры тоже стараются, и не отстают, и не уступают. И я думаю, у нас все очень хорошо. Очень даже смелые наряды. Мне они понравились, потому что я тоже люблю иногда одеваться смело, выразительно. Поэтому принты мне понравились из семейства кошачьих. Юлія Кавторадзе підтримує вітчизняного виробника. Для мене самое главное, чтобы вещь мне лично нравилась, в тренде она на сегодняшний день или нет, меня это особо не интересует и так не волнует, скажем так. Я ношу в том, чем мне комфортно, и, конечно, что мне нравится.
для глаза приятно. А якщо Юлі Кавторадзе приємно, то і нам так точно. Бывает, показы такие спокойные, и ты понимаешь, что да, что-то бы ты себе оставил, а потом не можешь вспомнить, что. То есть здесь однозначно очень мне понравились береты. Возможно, тот аксессуар, который я приобрету, он будет у меня в гардеробе. Потому что аксессуары – это вообще очень важно. Они создают образ. Образ создает не одежда в целом, да, а образ делают аксессуары. Ще були якісь деталі, на які ви звернули увагу, окрім беретів? Ну да, девушки были красивые длинноноги. И белье в цветах, это, конечно, очень красиво. Цікаво, а білизну теж будуть продавати, чи річ шла тільки про капелюшки? Я не знаю, я думаю, сейчас Таня послушает наше интервью, и даже если она не планировала продавать нижнее белье, она задумается над этим, потому что она девушка с такой ярко выраженной коммерческой ноткой. Зараз на вас що вдягнете, якщо не секрет? Піджак українського бренда Джусу, платье французского бренда, вот, ну и, собственно говоря, обувь сумочка Версачі, пояс Версачі. Но в моем гардеробе много украинских одежды украинских дизайнеров. Это и свитера, это и нижнее белье Лорейн, это и платье от Анастасии Ивановой. Ну, на самом деле очень много, и сейчас кого-то не назовут, кто-то обидится. Ну, вы бы бачили показ бренду Lucky Look. Вот так, як, таким неприскіпливим оком. Можемо конкурувати зі світом? Да, потому что все в тренде, потому что если вы хотите быть актуальными, тогда да, нужно пойти и приобрести аксессуары, которые актуальны в этом сезоне. Доброго вечора! Доброго вечора! Як ви завжди кажете, доброго здоров'ячка. Доброго здоров'я, завжди кажу. Ви сьогодні на стилі. Так, я сьогодні на стилі. Лакі-лук, розумієте, він якось спрямований на те, що мені треба класичні предміти. У мене було декілька варіантів. Чому вже пошити? Потім чоловік сказав, така реакція була, я думаю, безслідно. Зрозуміло, що треба йти. Показ мені дуже сподобався, мінімум капелюшок чорно-білий, дуже сподобався капелюшок із принтом звіриним, сподобалися яскраві шапки, я думаю, все ж таки час настав придбати собі яскраву під якийсь пуховичок, бо життя в нас таке, знаєте, в основному чорно-біле-сіре взимку, і його треба обов'язково розбавляти яскравими такими шапками, як в Lucky Look, власне. Дуже сподобалися окуляри, вони є різні, захотілося якісь кольорів додати, можливо, помаранчевий якийсь такий яскравий. Ви свою колекцію випустите? Ну, це я. Ні-ні-ні, дякую, це дуже кропітка робота і треба багато часу приділяти. Я можу стати співавтором, наприклад, якихось окулярів, але от колекцію – ні. Рекламу для Lucky Look ви 100% можете зробити. Бо я їх люблю. Столиці і взагалі для України це було ну просто левел-ап, суперепотажно. Я завжди навчаю своїх колег відноситися до своєї праці з любов'ю, а до наших клієнтів їм створювати атмосферу любові і творити через душу, через серце. Відноситися до кожного з наших клієнтів як до родича або до дуже близької людини. Я відміняю сіру зиму. І додаю яскравих таких кольорів, показала це в своїй колекції. І маю намір диктувати моду, яка самовиражає персону, людину через додавання яскравих кольорів
у свої аксесуари, а саме це аксесуарика. Адже головні убори – це той елемент стилю, який завжди завершує образ, який дає таку крапку, жирну крапку ставить в образі і показує, що людина може абсолютно цілком по-іншому виглядати. Епатажний, яскравий був показ, і тепер ми точно знаємо, що зима 2020-го нікуди не дінеться, вона буде супер яскравою. І одночасно вона буде теплою, одночасно холодною. Ну, як жінка, знаєте, вона то холодна, це ж зима, жіночий рік. Дивіться, перший діловий, і будьте здорові! Епатажна колекція головних уборів від Lucky Look таки навела шороху на Ukrainian Fashion Week. Зима обіцяє бути яскравою, настільки всіх вразила колекція. Це була світська програма «Ого, які люди!» і я, ого, яка ведуча, Анастасія Котолупова. Побачимось на першому!